сьогодні, і ми зібралися перед Твоє обличчя, як Твої діти, і сьогодні ми відчуваємо Твою близькість, ми відчуваємо Твою присутність, ми відчуваємо, як Ти торкаєшся нас. Спасибі Тобі за це. Немає нічого ціннішого, ніж знати, що Ти з нами. І сьогодні, Господи, ми просимо в продовження цього служіння говори до нашого серця. Хай Твоє Слово торкається нас, хай воно міняє нас, хай воно очищає нас, хай воно преображає нас, щоб ми стали ще більш схожими на Тебе. А Тобі сьогодні в Твоїй церкві все честь і слава і хвала во ім'я Ісуса. Амінь. І давайте віддамо Богові славу, Він достойний слави, честь і хвали. Наш Господь достойний, великий, сильний, могутній. Слава Богу! Сідайте, будь ласка, браті і сестри, можна посміхнутися тому, хто поруч із вами. Щиро дякую, група прославлення, хор, музиканти за ваше служіння. На цьому тижні почув фразу: вони хотіли вимкнути нам світло, але забули, що це ми світло для світу, браті і сестри. Можна зігрівати один одного добрими словами, добрими посмішками, добрими справами. І ми віримо, що Господь поможе нам усе пройти. Тема сьогоднішньої проповіді звучить так, я назвав її так. Одним густо, іншим пусто. І ми з вами поглянемо на деякі дуже прості, але разом із тим глибокі речі, пов'язані з нашим щоденним практичним життям. Так вже склалося, що, як правило, у жовтні ми завжди говоримо про тему благословіння і, зокрема, торкаємося теми матеріального благословіння. Отож, дозвольте спочатку стартувати із, можливо, не простого, але разом із тим відвертого запитання. Скажіть, будь ласка, браті і сестри, чи хтось із нас хоча б раз у житті, хоча б на одну секундочку, хотів, щоб в нього було трошки більше грошей? Можете не піднімати руки. Я все зрозумів по вашій реакції. Може тоді, я задам інше запитання. А може тоді є серед нас людина, яка хоча б раз у житті думала, а от в принципі можна було б і поменше. Ну от засовуєш руку в кишеню, а звідти випадає все. Мулюють вони в кишені. І ти думаєш, ну в принципі, Господи, ти знаєш, дякую тобі за ці гроші, але от куди б це їх подіти? І тут я тим більше не буду просити вас підняти руки, бо якщо ви зараз піднімете руку, що у вас таке було, і у вас грошей забагато, після служіння черга буде до вас більше, як до тих, за кого молилися, розумієте? Буде більша черга бажаючих позичити у вас гроші. В житті бувають різні моменти, але частіше ми попадаємо якраз в першу крайність, в ту ситуацію, коли нам хочеться більше, більше, більше. Хоча інколи, можливо, комусь і спадає на думку, маю досталь, міг би з кимось і поділитися. Що ж каже про це Боже Слово? Які орієнтири в цій темі нам дає Свята Книга Біблія? Дивіться, в книзі Притчі, в 30 розділі, 7 віршем, написані такі слова. З 30 розділ, 7 по 9 вірші. Двох речей я прошу в тебе. Не відмов мені, перш ніж я помру. Віддали від мене марноту і обманливе слово. Убогості і багатства не давай мені. А годуй мене за потребою щоденним хлібом. Щоб, маючи достаток, я не зрікся тебе і не сказав, хто такий Господь? Або, збіднівши, я не почав красти і не зневажив імені мого Бога. Уявіть собі, автор цього тексту, він не просить у Бога більше. Він каже, Господи, дай мені ще, а потім ще, а потім ще. Він дійшов до такого стану, коли здатний сказати, Господи, дай мені стільки достатку, стільки я буду здатний витримати. Дай мені стільки зовнішнього достатку і матеріальних речей, з якими справиться моя душа. Бо є така грань, коли я стану настільки бідним, не допусти до цього, Господи, я можу стати настільки бідним, що це зламає мене морально, і я можу зробити неправильні речі. Я можу піти красти. Він усвідомлює гріховну натуру і усвідомлює, що є грань, після якої він може впасти. Но каже, ну є така грань з іншого боку, з боку багатства, коли я раптом можу подумати, що це все я, і сказати, а хто мені Господь? Коли моє серце загордиться? Коли я втрачу землю під ногами? Господи, збережи мене і від одного, і від іншого. Правда, непроста молитва, браті і сестри? Вона якось так трошки суперечить нашим таким природнім пожаданням. Господи, ще, ще, а потім, як в тому жарті, і ще на огірочки, Господи. І ще чуть-чуть. А той каже, Господи, я знаю, є одна крайність, є інша крайність. Будь ласка, не давай мені більше, ніж справиться моя душа. Ви знаєте, я читав цей текст не один раз, розмірковував над ним, і раптом зрозумів, буквально недавно, я зрозумів, щоб так сказати, людина має попробувати і одне, і інше.
Людина, яка не пробувала бідності, не знає загрози бідності. Я вам скажу, і людина, яка не попробувала багатства, вона думає, що в ньому щастя. І забуває, що багаті теж плачуть. Вона не знає, які загрози є там. Я думаю, що автор цих притчів, Біблія каже нам, що його звали Агур, він побував і там, і там. І навчився робити висновки із одного, і з другого. І здавати екзамени і в першому, і в другому. І тоді він зрозумів, в принципі, я і того попробував. І скаже, Господи, хай одним буде пусто, другим густо, а мені можна золоту серединку. Ось таку позицію, при якій моїй душі буде комфортно. Знаєте, от знову ж таки, як в тому жарті, як узбек сидить і грає на своїй домрі, і жінка ходить кругом нього, каже, слухай, а я бачила, що другі музиканти, вони там ще щось пальцями перебирають, а ти в одному місці зажав, і все дринь-дринь-дринь-дринь. Він каже, вони своє ще шукають, а я своє вже знайшов. От знаєте, браті і сестри, як важливо знайти те, що для тебе підходить, і заспокоїтися. Перестати метушитися, перестати жити в марноті, перестати смикатися з одного боку в інший. Попробувати одне, попробувати інше. І потім сказати, Господи, а ось це для мене. До речі, щось подібне є і в Новому заповіті. Дуже часто, якщо є якась істина в Старому заповіті, вона обов'язково римується в Новому заповіті, вона перегукується паралельно. І вже в Новому заповіті апостол Павло, покажіть, будь ласка, цей текст також на екрані, Филиппянам 4 розділі він каже, «Умію жити і в нестатках, умію жити і в достатку. Звик до усього і в усьому. І насичуватися, і голодувати. Мати достаток і терпіти нестаток. Усе можу в тому, хто мене зміцнює, в Ісусі Христі». Правда? Ми частіше останнє речення читаємо. Але подивіться контекст. Що перед тим? Він каже, я усе можу в Ісусі Христі. І має на увазі, як доведеться навіть важкий час пройти, я з Ісусом зможу. І я здам екзамени важкого часу. О, а як в мене буде багато, я в Ісусі і з цим справлюся. І я не впаду у спокуси. Я хотів би сказати вам, браті і сестри, одне найголовніше відкриття цієї проповіді, і, в принципі, після нього можна було б казати амінь і все завершувати. Людина сама по собі, вона не здатна сама по собі справитися ні зі спокусами бідності, ні зі спокусами багатства. Вона може справитися з цим тільки в Ісусі Христі. Тільки в близькому контакті з Богом. Сам по собі, в бідності, тебе почне заносити. І я вам скажу, деякі найбільш грошолюбні люди, яких я зустрічав, були не багачами. Це були дуже бідні люди. Але вони були готові душу дияволу продати за лишню копійку. Деякі дуже багаті люди, вони не були щасливими, як ми вже сьогодні зазначили. Здавалося, що тобі потрібно, але він в цей момент він переконується у своїй власній силі, в своїх можливостях, він забуває про Бога і втрачає найголовніше, втрачає щастя. І там є екзамен, і там є спокуса. Єдине, що може дати нам силу, попробувати і те, пройти і через одне, і друге, і знайти свою золоту середину, це якщо ми будемо в Ісусі Христі. З Христом ми переживаємо трудні моменти, і з Христом ми переживаємо вершини і найбільше досягнення. І врешті-решт можемо сказати, Господи, найголовніше, для мене немає значення ні одне, ні друге. Найголовніше, Господи, щоб Ти був зі мною. Оце найцінніше. В принципі, як я сказав, на цьому можна казати амінь, помолимося, і можна кликати до покаяння. Але є ще декілька моментів, друзі, про які я сьогодні хотів би хоча б коротенько пройти і подивитися, а як це зробити практично? А як нам практично налагодити так своє життя, щоб ми не впадали в крайності? Щоб ми не ставали рабами бідності? І ми не ставали рабами багатства. Щоб ми не ставали залежними від свого матеріального стану, де б ми не опинилися, в якому б стані ми не були. І я хотів би, щоб ми подивилися сьогодні на деякі сфери, в яких просто треба розібратися і упорядкувати. Попрацюємо сьогодні з нашою душею. Перший текст, коли ми йдемо далі вже в практичні моменти, перший текст, який я хотів би, щоб ми могли глянути, це Марка, 10 розділ, ми прочитаємо з 14-го вірша. Дивіться, яка історія. І вам на перший погляд може здатися, що вона не має ніякого стосунку до матеріального благословення. Але давайте прочитаємо. Повернувшись до учнів, вони побачили безліч людей довкола них та книжників, які сперечалися з ними. Як тільки ці люди побачили його, тобто Ісуса, зніяковіли і підбігши привітали його. А він запитав їх, про що сперечаєтеся між собою? І відповів йому один із натовпу, учителю, я привів до тебе свого сина, який має німого духа. Як тільки десь схопить його, то кидає ним. І він піну пускає, скрегоче зубами і ціпеніє. Просив я твоїх учнів, щоб вигнали його, але вони не змогли. А він у відповідь каже їм,
Ороде невірний, доки я буду між вами, доки я буду терпіти вас, приведіть його до мене. І його привели до нього. Дух, побачивши його, Ісуса, відразу затряс хлопцем, і, упавши на землю, той качався, пускаючи піну. Ісус запитав його батька, скільки часу, як це сталося з ним? Той відповів, з дитинства. Часто кидає його у вогонь і воду, щоб погубити його. Якщо можеш, допоможи нам з милосердя над нами. І Ісус сказав йому, що якщо можеш, то все можливе віруючому. Перше, що нам потрібно зробити, щоб уникати нездорових реакцій і не кидатися в крайнощі, друзі, нам потрібно розібратися з нашими минулими переживаннями. Зверніть увагу на цей текст. Демон хапав цього чоловіка, хапав цього молодого хлопця і кидав його, батько каже, то в вогонь, то в воду. Що таке вогонь і вода? Мені раптом це відкрилося. Це крайнощі. Звісно, в оригіналі, в основній історії, тут, якщо подивитися на саму суть, то тут іде мова просто про ситуацію з хлопчиком. Але недавно, прочитуючи це, я побачив алегорично, що тут є, можна сказати, такий символічний також зміст, який також узгоджується з Божим Словом. Дух кидає його в крайності. І я вам скажу, дуже часто диявол хоче кидати нас в крайності. Або в одну крайність, або в іншу. Щоб ми були посередині дороги, тільки як переїжджаємо з одної обочини на другу, знаєте? От тоді тільки посередині буваємо. Диявол завжди хоче крайності. І дивіться, що робить Ісус. Розрішаючи цю проблему, розбираючись цю проблему, Ісус задає батькові запитання. А як це з ним давно? І батько каже, з дитинства. І знаєте, я отримав просте відкриття, яке, до речі, узгоджується і з Біблією, і з науковими дослідженнями, і з багатьма просто життєвими фактами. Дуже часто, коли людина впадає у крайнощі, причина в тому, що вона щось пережила у дитинстві. Або чогось не пережила. І це дорослий дядько, але в дитинстві йому не купили машинку. Я казав один чоловік, немає значення, що ти став мільярдером. Якщо в тебе в дитинстві не було велосипеду, то потім ти можеш стати мільярдером. Но в дитинстві в тебе все одно не було велосипеду. Якісь моменти, які ти пережив в дитинстві, це можуть бути травми, це можуть бути образи, це можуть бути якісь моменти надмірної або навпаки недостатньої опіки. І потім воно закарбовується на рівні людської психіки, навіть часто на рівні підсвідомості. І людина сама не розуміє, чого її дико тягне до одного чи до іншого. Чого вона так мислить, чого вона так себе веде. І тому я хотів би сьогодні, ми не так часто на ці речі робимо наголос, але я хотів би сьогодні звернутися до нас, як до батьків, до тих, в кого є діти, можливо, в когось є внуки, до тих, хто виховує. Ви знаєте, друзі, є дві біди великі. Одна біда, коли ми намагаємося нашим дітям дати все, і ще як вони дуже часто хочуть зразу, створити для них парникові умови. Я часто нагадую батькам, коли вчу на цю тему, я кажу, що запам'ятайте, що в парникових умовах гарно виростають тільки овочі. Тому, для тих, хто має вуха чути, якщо хочете виростити овоща, будь ласка, створіть для нього парникові умови. Ну, є друга сторона. І, чесно кажучи, ми до цієї сторони в більшості своїй схильніші, ніж до того, щоб створювати для дітей парникові умови. І знаєте, яка ця сторона? Ця сторона полягає у тому, що ми дуже часто кажемо своїм дітям. Ні, ми не можемо собі цього дозволити. Ні, ми цього тобі не купимо. Ні, цього не буде. І я розумію, що я зараз заходжу на небезпечну територію, і я завжди знаю, що небезпечна територія – це коли так тихо стає, як зараз. Вже ніхто не посміхається, всі сидять і такі напружені. Що він далі скаже? Чи він не зруйнує зараз своєю проповіддю наш сімейний бюджет? Бо зараз він скаже, що треба, виявляється, дітям задовільняти їхні забаганки. А ти б знав, пастор, скільки їм всього хочеться. Їм і телефон хочеться, і планшет хочеться, і то їм хочеться. Повірте мені, в мене двоє підлітків, я все знаю. Я не кажу про те, що дітей треба розбалувати, що дітей треба розбестити. Зловіть, будь ласка, суть думки. Я говорю про інше. Не можна, категорично не можна давати дітям абсолютно все, що вони хочуть. Але й не можна виховувати їх з менталітетом бідності і з менталітетом жертви. Вони засвоюють це, і потім через якийсь час вони виростають, і воно, знаєте, як дитина, яка недолюблена. Часто це проводять це як приклад в іншій сфері. Наприклад, дівчинка, яку не любили в дитинстві. І потім вона виростає, і вона починає шукати цієї любові всюди. І ось дуже часто так буває і з тими, кому було не можна, а ми не можемо, а в нас немає, а ми. І потім ця дитина виростає з ущербним, таким трошечки принизливим в своїх очах сприйняттям себе. І потім вона виростає, і ти не розумієш, чого вона зірвалася з катушок, чого
в мамону пірнає з головою, чого не кидається з крайності в крайність, чого не може заспокоїтися в кінці кінців. А все дуже просто. Велосипеда не було, розумієте? Як почтальона Печкіна. А потім появився велосипед. І вроді має бути щасливий, але як згадаєш, що колись не було. І ось цей замкнутий цикл. Тому я хотів би, друзі, сказати нам, особливо зараз в цей час, дуже непростий, коли ми живемо під час війни, коли у нас дійсно матеріальні проблеми, коли у багатьох людей немає роботи, я хотів би, щоб ми могли все одно себе налаштувати. Дорогі батьки, я знаю, що ми самі не вивозимо. Я знаю, що на нас самих безліч стресу. Але давайте не скидати цей стрес на наших дітей. Я не раз чув, коли батьки при своїх дітях говорять, о, все погано, все пропало, вмремо з голоду, замерзнемо. І це дитятко сидить і слухає. Да. Сидить і сприймається. Послухай, ну ти сам не вивозиш, а ти дядько, якому 40 років чи 30 років, а твоє пташеня маленьке, воно тобі в рот заглядає. Що ти закладаєш йому в голову? Послухайте, цим дітям ще країну відбудовувати. Цим дітям потрібна віра. Цим дітям потрібно мислення переможця, а не мислення жертви. Цим дітям потрібно знати, да, можливо, зараз важко. І треба бути чесними з дітьми, не потрібно прикрашати і приховувати. Да, так випало. Маємо таку біду на нашій долі, що ваше дитинство припало на час війни. Так склалося, так припало. Але послухайте, ми прорвемося, все буде добре, Бог нам допоможе. Ми будемо розказувати одному не то, як буде страшно, а будемо згадувати благословення, які Бог нам вже давав. І той самий Бог, який нас благословив раніше, він благословить нас далі. Оце мислення і менталітет переможця. Не менталітет жертви. У мене не вийде, у мене не вдасться і так далі. Ви знаєте, друзі, я недавно, коли почав над цим розмірковувати і почав деякі речі досліджувати, я зрозумів, що навіть в моєму житті дуже багато моментів або моделей поведінки, які я відтворюю несвідомо. Знаєте, от то, як кажуть, коли телефон скидається до заводських установок. От коли телефон в нормальному стані, ти його налаштував під себе і ти собі поставив потрібну картинку, ти розмістив програми так, як вони мають бути, ти зробив для себе гучність або яскравість так, як має бути. Но коли телефон, як кажуть в народі, глючить, то що відбувається з телефоном? Приходить така штука, скиньте, перезавантажте його і скиньте з заводських настроїв. І от так само в житті. Ти начебто доросла людина, ти все налаштував собі, ти вже все переосмислив, ти все розставив по своїм місцям. А потім приходить момент, який стрес і тебе заглючило. І ти вертаєшся знову до заводських настроїк. І починаєш вести себе, як мала дитина. Відповідно до тих моделей, які ти бачив в своєму домі, у своїх батьках, у своїй мамі, у своєму татові. Знаєте, друзі, коли я це побачив, я пам'ятаю, коли мене перший раз так осінило, коли мені було, може, років 20, і я готувався до весілля. Я готувався до одруження, і як будь-який молодий хлопець, я планував, що я зможу утримувати свою сім'ю, забезпечувати її, що я зможу бути главою в своєму домі. Но в підкорці десь мозку у мене сиділа одна думка. Моя мама, я дуже люблю свою маму, вона буде дивитися це відео, мама, привіт. Але моя мама в дитинстві дуже часто мені казала, синочок, ну ти точно як твій батько. І це мало на увазі не тільки, що я такий стройний, як мій батько, не тільки, що я такий високий, як мій батько, але й мало, зокрема, на увазі, що в мене тато такий, як би сказати, він більше схильний до виконання, ніж до ініціативи. І коли мама це казала, то це приблизно могло перекладатися народною мовою так. Якщо не будеш ворушитися, то тебе кури загребуть. Я виростав цим мисленням. І я підростав і думав, Господи, а я взагалі зможу так забезпечувати сім'ю, так, щоб про мене так не казали? Так, щоб я міг бути спокійний, що мої діти матимуть хліб до хліба. А я женитися зібрався. Господи, а моя жінка ніколи мені не докорить за те, що в нас чогось в сім'ї не вистачає. Я вам скажу, і цей страх жив. Він з дитинства жив. Я пам'ятаю моменти, нараз сам ділюся, коли я з цим страхом наважився прийти до Бога. Я зрозумів, що це з дитинства. І якщо я з цим не справлюся, я все життя буду залежний від матеріальних речей. То в вогонь, то в воду, то з крайності в крайність мене буде кидати. І я ніколи не знайду в цьому спокою. Я пам'ятаю, як була ранкова молитва, просто в таємній кімнаті. Я відважився чесно про це поговорити з Богом. Я почав чесно Богові розказувати. Казав, Господь, я боюся. Я боюся, що я не справлюся. Я боюся, що я не знайду потрібну роботу.
хорошу роботу. Я боюся, що я не зможу стати добитчиком своєї сім'ї. Бог запитав мене, чого ти боїшся? Я боюся того, що я дуже схожий на тата, а в нього не завжди і не все получалося в цій сфері. Він старався, але не все завжди получалося. І знаєте, в той момент, коли я це просто так вилив перед Богом, Бог сказав мені буквально декілька слів. Вони перепрограмували повністю мене по сьогоднішній день. Бог сказав мені, синочок, я твій тато. В тебе є земний батько. В тебе є земні батьки. В тебе є тато і мама. Но твій тато номер один – це я. Ти маєш право на небесну генетику. Ти маєш право переосмислити те, що ти пройшов. Переосмислити свої минулі переживання. І потім прийняти ще вірою, що в тебе є Бог. І те, з чого ти стартував, не має визначати твій фініш. І разом з небесним батьком і його генетикою рухатися вперед. Браті і сестри, хочу сказати сьогодні це тим людям, яким це потрібно почути. У тебе є небесний батько. Домашнє завдання. Переосмисли, які моделі твоєї поведінки або які спонтанні реакції вони беруть початок у дитинстві і, можливо, беруть початок в травмах твого дитинства. В якихось моментах, які ти тягнеш ще звідти. Щоб ти не впадав в крайності, прийди з цим до Бога. Поговори про це з Богом. Отримай від Нього слово, яке поможе тобі рухатися далі. Перше, з чим потрібно попрацювати, це минулі переживання. Друге, друзі, це теперішні бажання. І це ще один такий дуже чутливий момент. І не завжди прозорий момент. Але я хотів би щиро з вами теж про це поговорити. Дивіться ще один текст. В Якова в 4 розділі з першого вірша написані такі слова. Звідки війни і звідки ворожнеча між вами? Хіба не звідси, не з ваших пристрастей, які воюють у ваших членах? Ви прагнете і не маєте. Вбиваєте і заздрите, і не можете осягнути. Ворогуєте і воюєте. Не маєте, тому що не просите. Просите і не одержуєте, бо не на добро просите, а щоб розтратити на ваші пристрасті. Перелюбники і перелюбниці, хіба ви не знаєте, що любов світу – це ворожнеча проти Бога? Адже хто хоче дружити зі світом, той стає ворогом Божим. Чи ви думаєте, що Писання даремно каже, прагне до заздрощів той дух, який оселився в нас? Та більшу дає благодать. Через те й говорить, Бог гордим противиться, а покірним дає благодать. Теперішнє бажання, номер два. Ви скажете, пастор, а в тебе немає більш позитивних місць сьогодні на проповідь? Нічого не випало? А то тут і війни, і ворожнеча, і заздрість, і перелюбники, і перелюбниці. Я розумію, що текст такий непростий, але покажу тільки одну річ із нього, яка останнім часом так мене не давала мені спокою. То, начебто все зрозуміло. Спочатку Бог докоряє, каже, ви забагато хочете. І взагалі хочете в сфері ваших бажань зовсім не того, що вам потрібно. І при цьому ще й заздрите, бо в когось це є, а у вас це немає, і це вас накручує. Іначе все просто. Скажіть мені, заздрість – це добре чи це погано? Погано. Добре. Читаємо нижче, буквально декілька віршів вниз, і там знову йде мова про заздрість. Тільки тепер сказано, що заздрить – Дух Святий. І в мене в голові почали горіти предохранителі. Тут тільки що, Господь, ти розказував, що заздрити – це погано, а декількома віршами нижче написано, прагне до заздрощів той дух, який оселився в нас. В російському перекладі «да ревності любить дух, живущий в нас». Ну, тут це синоніми – ревнощі і заздрість. Я кажу, Господь, я, звісно, дуже ізвиняюсь, але потребую пояснень. Як це зліпити докупи? Так все-таки заздрити гріх чи не гріх? І от, друзі, до чого я прийшов. І це моє свідоме, моє переконання. Я не стверджую, що це абсолютна істина, але це до чого я прийшов, досліджуючи Біблію і спілкуючись з Богом. Наші емоції самі по собі нейтральні. Емоція, будь-яка емоція, не може бути гріхом, якщо цю емоцію дозволяє собі відчувати Бог. Бог же безгрішний. Тепер скажіть мені, а Бог гнівається? А Бог ненавидить? Є в Біблії таке написано? Є написано, я ненавиджу зло, наприклад. Да? Далі, ми бачимо, що Дух Святий навіть заздрить. Як це так? Ну, ясно, що мова йде про те, що коли люди віддають себе дияволу, то Дух Святий каже, я не згідний, щоб ти б належав дияволу. Я не згідний, щоб ти належав гріховному світу. Я проти цього. Я заздрю дияволу, що він отримав над тобою владу. Я ревную до цього. Я хочу собі назад це повернути. Звичайно, мова йде про це. Але тим не менше, заздрість то є заздрість, коли ти хочеш те, що тобі не належить. Сказав, Господи, так як бути? Так от емоція нейтральна. Будь-яка емоція.
От давайте на гнівовий приведу приклад. Гнів може бути гріхом, але гнів в своїй зародковій стадії може гріхом не бути. Тому в Біблії сказано, гніваючись не згрішати. Значить, є стадія, на якій можна гніватись і не згрішати. Чого? Бо гнів – це якість, або, скажімо так, емоція, яка є в самого Бога. І Бог, коли бачить, що щось іде не так, він гнівається, але при цьому не грішить. Бо написано, що він гнівається праведним гнівом. Ми ж гніваємося, але при цьому можемо згрішити. Наш гнів перший, стартовий, це як сигнал, що щось пішло не так. Лампочка на табло в машині бликає. Можна лампочку викрутити, але від того проблема не зникне. А можна звернути на неї увагу. Так от, гнів – це сигнал, щось пішло не так. Ви приходите додому, ви побачили, що ви просили дітей поприбирати, а дома – рейвах, нас колись казали. Не знаю, як це перекладається. Бардак, напевно, да? Кошмар. І стоїть ваша дитинка, як відомому мемі, говорить, «Мама, ми все помиємо, не психуй! Успокойся, мама!» Думаю, ви бачили це. А мама плаче. Я думаю, кипить всередині. Тепер питання – гнів? Гнів. Ну, а як не розгніватися? Якщо ти не будеш гніватися, виходить, тобі байдуже, правильно? Так от, в чому тут суть? Суть у тому, що перша реакція природня. Гнів, коли я чую про злочини, які робляться. Гнів, який я відчуваю, коли бачу несправедливість. Гнів, який є реакцією на зло, це нормально. Але тепер питання, а як зробити, щоб він не став гріхом? Коли гнів стає гріхом? Коли мама, замість того, щоб послухати своє маленьке сонечко і не психувати, і успокоїться, починає психувати і не успокоюється. І вона починає кричати, вона починає зриватися. Отепер гнів став гріхом. Бо він, будучи стартовою емоцією, просто реакцію на те, що не так, перевів до неправильних наслідків. Або коли цей гнів став затаєною внутрішньою системним ставленням, такою затаєною внутрішньою проблемою, яка поселяється глибоко в серці людини. Тоді гнів стає гріхом. Но спочатку гнів – це норма. Послухайте, вертаюся до заздрощів. Я розумію, що може спочатку важкувато вміщатися в голову це, але все ж таки, раптом я усвідомив, друзі, заздрість як стартова емоція в принципі нормальна. Бо я щось побачив, чого в мене нема, а в іншого є. Я вам скажу чесно, інколи, щоб усвідомити, що ти це хочеш, треба в когось побачити. Ну так чи ні? Ти побачив. Поки ти не бачив, ти не знав, що тобі цього хочеться. Побачив. Неважливо де, по телевізору, там, чи в інтернеті, чи сестри, чи на комусь побачила, правда? І ти не знала, що ти цього хочеш, але побачила і хочеш. Це стартова емоція. Я хочу те, що є в когось. Але ці стартові емоції, так само, як з гнівом, можна перейти у гріх, коли ти починаєш себе накручувати. А чого у нього є, а у мене нема? А чого у неї є, а у мене нема? А на його місці должен був бути я, пам'ятаєте, да? А що це таке? А це несправедливо. А де він взяв? А де вона взяв? А це за добрі гроші, чи за справедливо зароблені, чи несправедливі? І таким чином скочуєшся до порушення 10-ї заповіді, яка звучить «Не зазіхай, не пожадай чужого». Но ти можеш, відчувши, що тобі чогось хоче, от ти побачив це когось, перевернути це в інший бік. І ти можеш замість того, щоб себе накручувати в заздрість і впасти в гріх, ти можеш просто прийти з цим до Бога і сказати, Господь, а мені це треба? Якщо Бог тобі покаже, що воно тобі треба, і це нормально, то Бог тобі покаже далі, як цього досягнути. І ти, відчувши стартову заздрість і прийшовши з нею до Бога, в гріх не впадеш. Дуже простий приклад, друзі. Каїн і Авель. Каїн вбив Авеля через що? Через заздрість. Бо Авель приніс жертву, вона Богу сподобалася, Каїн приніс жертву, вона Богу не сподобалася. Після цього, як це сталося, Бог зустрічається з Каїном і говорить йому, Каїн, в принципі, я розумію, ну я так перефразую, я розумію, ти розстроївся. Я розумію, чого ти розстроївся. Бо ти розстроївся, бо в принципі, ти хочеш правильних речей, ти хочеш, щоб ти мені подобався. Ну це ж правильно чи неправильно? Тобто, коли ти хочеш, щоб Бог до тебе благоволив, це в принципі ідея правильна. Каїн, но так як ти розстроївся через це, дуже скоро ти будеш мати проблему. І дивіться, що каже Бог. Він каже, гріх чигає на тебе, в українському перекладі, він чатує на тебе біля твоїх дверей. Він ще не увійшов. Ти ще можеш з ним справитись. Це ще час, коли ти можеш прийняти рішення, чи туди, чи туди. Якщо ти не пободростуєш, він увійде і буде біда. Но поки що, Каїн, давай ми з цим розберемося. Наш Каїн, як каже наш народ, відморозився. Ні, у мене все добре, у мене все нормально, у мене все гаразд. Тобто гріха ще не було.
перший імпульс заздрості був. Він же засмутився. Ну, ще гріх не війшов, ще можна було справитись. Я хочу сказати, друзі, давайте ми навчимося працювати своїми емоціями. Перший імпульс, ми вже інколи себе здатні розп'яти і затоптати в землю за стартовий імпульс. О, я розсердився. Послухай, навіть Христос гнівався. Не будь таким суровим до себе, учителю. Не будь таким суровим. О, я відчув неправильне бажання. Це сигнал. Просто тобі це хочеться. Ти можеш це переосмислити і прийти до Бога і сказати, Господи, що мені тепер з цим робити? Але й не будь тим, хто цей сигнал перетворює далі в стиль свого життя. Коли ти достаєш цьому місце, і ти не розібрався з тим, ти не прийшов з цим до Бога, і ти дозволив цим бажанням неправильною мотивацією закорінитися в твоєму серці. І того цей текст, який ми прочитали, Бог завершує, і апостол Яків, Бог через апостола Якова завершує такими словами. Він каже, що Бог гордим що робить? Противиться. Коли ти починаєш чогось хотіти із гордості, а я досягну, а я зможу, а я, Бог буде тобі противитися. Но коли ти смиренно до цього підійдеш, ти скажеш, Господь, ти знаєш, так хочеться. Чесно скажу, Господь, ну так хочеться. Аж не можу описати, як хочеться. Ну ти мені покажи, а воно моє? Воно мені треба? А якщо моє? А що я для цього маю зробити? Бо коли Бог дає бажання, то він дає, написано в російському перекладі, і хотіння, і дійствие. А просто хотіння, яке тебе буде спалювати всередини, це не Бог. Господи, а як мені, що мені далі треба робити для цього? І тоді ти розслабляєшся, ти прийшов з цим бажанням, ти віддав його Богу, ти розслабляєшся, і смиренним Бог дає благодать. Прийду до цього приклад, і ми підемо до завершення, і будемо молитися, але все ж таки, щоб підрезюмувати. Недавно я дізнався, що у американських морських піхотинців, так званих морських котиків, у них є таке випробування. Їх зв'язують по рукам і ногам і кидають в басейн глибиною 3 метри. І завдання – вижити 5 хвилин. І от коли тебе кидають в воду, а в тебе зв'язані руки і ноги, то перша спонтанна реакція – спробувати втриматись на поверхні. Но коли ці військові намагаються втриматись на поверхні, вони дуже швидко виснажуються, тому що гребти не виходить, і в результаті вже через хвилину їх відкачують, достають із води. Бо стало ясно, що не тратьте куми сили, спускайтеся на дно. Але щоб здати цей екзамен, цю відповідь, ну, я думаю, що зараз вже її всі знають, але взагалі принцип такий. Цю відповідь не кажуть наперед. Цей чоловік або хлопець, якого зв'язали по рукам і ногам і кинули у воду на глибину 3 метри, він має зрозуміти, я на поверхні сам втриматись не зможу. І віддатися воді. Вдихнути і піти донизу. Дойти до дна спокійненько, не сіпаючись. Відштовхнутися, всплисти наверх, видихнути і знов тонути. Опуститися на дно, видихнути, відпустити цей, всплисти і знов ковтнути. І таким чином можна протриматися 5 і навіть більше хвилин. Знаєте, друзі, що я побачив? Якщо ти рухомий гордістю, ти ніколи не довіришся тому, що Бог для тебе має. Ти будеш отой, як той, хто хоче втриматися щось на поверхні. Я сильний, я зможу, я справлюся. І тоді вода – твій ворог. Бог гордим противиться, а вода – тим, хто борсується. Но коли ти довіришся воді, і ти довіришся Богу, я так образно скажу, і ти довіришся Господь, ну ти маєш для мене краще. І ти можеш на моє бажання сказати мені, ні, не психуй, успокойся. Ти можеш мене заспокоїти, Господи. А можеш показати шлях, який мені не сподобається, бо оказується, щоб це мати, треба багато працювати. Ну я довіряю тобі, Господи. Я тобі довіряю. Я готовий, що я можу піти на дно, а потім відштовхнутися і піти наверх. А потім вдихнути і повільно, спокійно дихаючи, проводити своє життя, не виснажуючи себе і справляючись з цим. Браті і сестри, нам потрібно пропрацювати свої бажання. Багатьом людям. Часом, коли я чую людей, які приходять зі своїми, в кавичках, мріями, то я розумію, це не мрії, це похоті. Це пристрасті, про які каже Боже Слово. Тобі дуже цього хочеться, але воно не твоє. І третє, і останнє, ми будемо мати молитву. З чим потрібно попрацювати, і з чим потрібно розібратися, це майбутні очікування. Ніколи не забуду, як до мене прийшла одна сестра, хоча насправді їх було декілька, але я розкажу приклад про одній. Якщо раптом ви були в мене на прийомі, і ви вгадаєте, що це я розказую про вас, то це я не про вас. Добре, давайте так домовимося. Бо вас було декілька. Приходить одна сестра, подібна історія,
яка повторювалася, і вона говорить: «Пастор, у мене така проблема, у мене така біда, у мене така ситуація. Значить, на мені 18 проклять від діда баби. На мені, значить, куча всяких проблем. Я прийшла до Господа, але нічого не рішається. Заміж вийти не можу. Крокодил не ловиться, не росте кокос. Я, значить, не маю роботи. Те, що мала, недавно втратила. І все в мене пішло не так. І все в мене пішло не по моїм планам, не по моєму сценарію». От я цю історію чув, без перебільшення, більше 10 разів. Від різних, і в основному від сестер чогось. Браття, вони просто плачуть. Ну, мужчини не плачуть, вони огорчаються, да? Вони просто з таким не приходять. І от розказує мені людина. Знаєте, що я роблю в таких випадках? Я відкриваю Галатам 6 розділ. Галатам 6 розділ, 7 і 8 вірш написано. Не обманюйтеся. Бог осміяний бути не може. Бо що лише людина посіє, те й пожне. Адже хто сіє для свого тіла, пожне від тіла тління. А хто сіє для духа, пожне від духа вічне життя. Роблячи добро, не втрачаємо запалу. Бо свого часу, давайте ми разом скажемо, свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо. Знаєте, що я кажу? Кажу: «Дорога сестричка, а скільки років ти жила без Бога? Скільки тобі зараз?» Жінчинам таке питання не задають. «Хорошо, ну, приблизно 42. Скільки ти жила без Бога? 40. А скільки вже з Богом? Цілих 2. Я кажу: «Дивись, скільки років ти сіяла в своєму житті? Щось мудре, а щось не мудре. Щось правильне, а щось неправильне. Щось добре, а щось погане. Скільки років ти сіяла в своєму житті? О, 40. Я говорю: «А скільки ти намагаєшся? Навіть не все в тебе виходить, але ти хоча б намагаєшся сіяти тільки добре. 2. Я говорю: «Дивись, ну воно навіть то, що за 40 років виросло, ще не встигло зав'янути. Воно ще не встигло зникнути. Воно ще інерцію може якось тягнутися за тобою. Ну ти не зупиняйся. Продовжуй сіяти. Сій, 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 сій. Старе буде увядати, старе буде засихати, ти його перестанеш поливати, ти перестанеш в цьому напрямку рухатися, а в новому сій, сій, сій і сій, і рано чи пізно почне виростати нове». Я можу розказати з цих історій багато позитивних варіантів, позитивних виходів, коли люди потім приходили і казали: «Свята правда, так і є». Ну, послухай, ти не можеш жити в Єгипті 400 років, а потім вийти з Єгипту і зразу перескочити в обіцяну землю. Ну, треба трохи по пустині походити. Ну, хоча б 40 днів. Якщо будеш роптати 40 років. Вибирай. Но все одно перехідний період якийсь буде, коли треба попрощатися з рабством і перейти в нове життя. Все одно воно щось, якийсь буде момент, коли треба буде перестати сіяти старе і почати сіяти нове. І поступово, поступово, поступово ти прийдеш до того, чого ти хочеш. Майбутнє очікування. Скажу останній приклад, як я вже сказав, ми маємо молитву, але це те, що мене так вразило, знову ж таки, за останній час, і торкнулося мого серця. Я думаю, ви бачили минулої неділі в програмі новин, в нашому випуску про новини церкви, що до нас в церкву приїжджав один чоловік, який раніше займав дуже серйозну посаду. Колишній міністр сільського господарства Бразилії. І він, маючи величезне фермерське статки, бізнес у 10 бразильських штатах, будучи дуже людиною з великими досягненнями, будучи людиною з великими можливостями, при цьому залишається дуже скромним і дуже простим чоловіком. Коли ми познайомилися з ним, він каже: «Я хочу приїхати в Україну». То я трохи здивувався. Ну, знаєте, чесно сказати, до нас зараз гостей не так багато їздить. Не так багато. А він каже: «Я хочу приїхати». Я думаю, ну цікаво, як він приїде? Невже він настільки сміливий? Бо я знаю, що деякі гості за кордону, які до нас приїжджають, вони ще на кордоні вдівають бронежилети. Що там? Бо тут стріляють, розумієте? Я деяким кажу: «Зніми бронежилети, ракета прилетить, все одно буде. А тут по тобі точно ніхто в Львівській області стріляти не наважиться. Знімай, не позорся». Ну цей бразилець, Антоніо його звати, він приїхав без бронежилета. Є простий, скромний, смиренний, сміливий. Я так звернув увагу на це, кажу йому: «А що ти хочеш побачити? Наш тобі наша Україна? Що ти тут хочеш побачити?» Кажу: «Давай, ну що треба показувати зараз іноземцям?» «Показуєш те, що найбільш зараз на слуху, те, що постраждало». Я повіз його в Бучу, в Ірпінь, показав йому Бородянку. Кажу: «Що ти ще хочеш побачити?» Він каже: «Повзи мене на Майдан». Я говорю: «О, ти знаєш, що таке Майдан?» Він, виявляється, дуже добре розбирається в наших реаліях. Він каже: «Да, я хочу побачити Майдан». Я його на Майдан кажу: «Куди далі?» Він каже: «Музей Голодомору». Я говорю: «Ого,
Кажу, а далі? Бабин Яр. Кажу, ого, я не чекав такої бізнесу. І я показав йому все. Він цікавився, задавав питання, вникав в нашу історію, в те, що ми пережили. А потім на другий день каже, вчора ми з тобою вивчали минуле України. Каже, а я хочу, щоб ти мені показав тепер майбутнє. Я йому кажу, Антоніо, як я тобі його покажу? Я б сам рад побачити. А він каже, ні, ти не розумієш, про що я. Він каже, повези мене на українське поле. Я хочу помацати руками ваш чорнозем. Я завіз його на поле. В Васильківському районі, знайшов кусок чорної землі. Він вийшов, боже, як мала дитина. Він мало не повзав по тій землі. Він її розминав, він її нюхав. Я думав, що їсти почне. Він так за нею трусився, за тою землею. Ми сіли в машину, їдемо назад, і він мені каже, ви все пройдете, ви з усім справитесь. Тільки одне запам'ятайте, продовжуйте сіяти. Продовжуйте сіяти. У вас така земля, золота, каже земля. Чорне золото – то не нафта, чорне золото – то ваш чорнозем. Сійте, сійте, сійте. Знаєте, воно так запало в моє серце. Я хочу сказати сьогодні тобі, дорогий брат, дорога сестра, продовжуй сіяти. Може, зараз в твоєму житті все не так, як ти хочеш. Може, ти ще розриваєшся між двома крайнощами. Тебе то хилить в бідність, то як прийдуть гроші, то так швидко, як прийшли, так і пішли. Послухай, дорогий мій, послухай, дорогий брате, дорога сестра, продовжуй сіяти. Сій добро, сій свої молитви, сій свої старання, сій свої зусилля, сій свої фінанси, сій своє служіння, сій своє поклоніння, сій в кінці кінців все своє життя Богові. Бог краще за чорнозем. Він обов'язково вас дасть. Давайте ми встанемо перед Господом, звершимо молитву. Отець, ми молимося, Господь, і величаємо Тебе, ми превозносимо Твоє ім'я. І ми сьогодні, Боже, віддаємо Тобі хвалу, честь і славу, знаючи, що Ти вірний, сильний і могутній Бог. Ми дякуємо Тобі, що Ти даєш нам сили проходити і те добре, що ми маємо. І Ти даєш нам сили проходити випробування, які ми зустрічаємо. І в одному, і в другому Ти з нами, Господь. І ми віримо, що ми можемо все в Ісусі Христі. І пройдемо з Тобою і нестатки, і достаток. І справимося з Тобою, і все переможемо, і все подолаємо. Бо Ти наш Бог, бо Ти наш Цар, бо Ти наш Спаситель. І я сьогодні молюся за моїх дорогоцінних братів і сестер. Можливо, щось із цього слова воно торкнулося і щось відрезонувало в серці. Можливо, є якісь моделі поведінки, засвоєні ще з дитинства. Ісцели нас, Господь, ісцели наші душі. Можливо, Господь, є якісь бажання, і нам чогось хочеться, а воно не наше. Господи, покажи нам це, просвіти наші очі. І, Господи, забери, звільни нас від цього. Господь, а можливо, в нас є очікування, але ми ще до них не прийшли. І нам просто треба продовжувати сіяти. Поможи нам в цьому. Я сьогодні, Господь, по слову Твоєму, благословляю всіх вірних, хто сіє. Хто сіє своє служіння, хто сіє свої зусилля, хто сіє в свою сім'ю, хто сіє, Господь, в Тебе самого, як в найкращу, найдобрішу землю, хто своє життя посіяв у Тебе. Я знаю, Господь, що Ти воздаш, бо Ти вірний, і Ти осміяний бути не можеш. Ти Господь, який воздає, і Тобі сьогодні ми віддаємо честь і славу і хвалу. Во ім'я Ісуса. Амінь. Давайте ми Бога прославимо нашим оплесками.